СМС-опера «Звірі» з Олесем Подерв'янським продовжує підкорювати серця глядачів. Давайте послухаємо враження акторів від участі у цій виставі. Привіт, мене звати Артем Атаманюк. Я актор, працюю в цій виставі. Я більше я скажу, не працюю, я відпочиваю. Мені дуже пощастило потрапити в цей проект. Я сказав би, навіть не, теж не проект, а така спільна загальна дитина наша, вже і тепер моя. Тому що музика написана спеціально для цієї вистави, тексти теж, режисура, танці, хореографія. І скажу своє враження. Напевно, в житті кожного актора потрібно потрапити в таку команду, працювати з такими людьми – це величезне щастя. Я дуже вдячний всім. Всіх вітаю. Сподіваюся, що всі вистави в нас будуть проходити тільки на ура. У нас будуть повні зали. Тривога буде тільки в серці. І хотів би побажати нам всім перемоги. І щоб вже наступні вистави ми грали тільки в мирний, переможний час. Як Борис? Скажіть, будь ласка. Всіх вітаю зі святом. А свято у нас яке? День вистави. Ну, Олег Борисович грає у нас Міху, такий прекрасний персонаж, і агресивний, і добрий. І все... Комічний персонаж. Комічний персонаж. Але так, як він працює, ну, всі його дуже люблять. Добре. Скажіть, будь ласка, Олег Борисович, вам подобається участь в цій виставі? Ну, я... Це свято. Це свято. А ми любимо свята, робота, правда? Робота – це свято. Робота – це свято. Добренько. Так, Ванечка. Що, до мене яке питання? Я граю з товариша Сталіна. Так, як ви до цього ставитеся? Дуже добре ставлюся, оскільки є можливість все це простібати дуже так хорошенько. От, оскільки я вважаю, що ця вистава дуже, дуже актуальна, особливо зараз, цей час. Тому приходьте всі на цю виставу. Клас, дякуємо. Гарної вистави. Дякую. Пройдемо блок і фінал обов'язково. Спасибо большое. Все норм? Да. Вона знаменна сьогоднішня вистава саме тим, що гроші, які ми заробимо від продажу квитків, підуть на ЗСУ. Ну, знаєте, кожен в цей час робить все, що він може. Ми, актори, вміємо грати. Тому ми робимо свою справу задля перемоги. Дякую. Так. Як я сюди попала, мене привела на кастинг, на проби цієї ролі, мене привела моя подружка Лена Хіжна. От. Ну все, побачила мене, то полюбила одразу. Ой, ну я дуже люблю цю виставу, насправді. Ну що, можна тут хуліганити, похуліганити можна. Можна таке всяке поробити, що не можна зробити в житті. От, ну і плюс вистава почала якось по-інакшому зараз, ну, на сьогоднішній день вона почала по-інакшому вже світитися. От, мій кум, наприклад, дуже любить цю виставу, сьогодні буде в другий раз, тому що, каже, так сміявся, що іноді сміюсь, що не можу зупинитися, а вже інший жарт іде, а я його не почув, то каже, хочу почути його, тому сьогодні йде знов. Супер, тобто зараз ця вистава дуже актуальна? Я вважаю, що так, тому що, ну, тому що там підсвічується, ну, скажімо так, звідти це все може починалося, не знаю. Знаєш, і плюс, ну, коли таке відбувається і в країні, і в кожній людині, то іноді це буває важко, знаєш, так пережити, тому через посмішку якийсь такий дурний жарт, воно виходить, і може, мені здається, що так якось може легше пережити якісь більше, є всередині. Дякую.
Дякую. Добрий день. Ви знаєте, в цій нелегкий буремний час, коли мені зателефонував Женька Капорін влітку і сказав: «Слухай, поновлюємо виставу», я сказав: «Це рятівне коло, з задоволенням, дуже скучив, і тим більше, хто б міг подумати, що ця вистава буде настільки актуальна зараз, ніби митець прозрів у майбутнє, і зараз вона грає в таких кольорах, що просто ніби написана ось півроку тому назад». Отакі от враження в мене. І отримую величезне естетичне задоволення, бо команда і ансамбль дуже гарні, дуже цікаві, дуже вдячні і долі. А скажи, будь ласка, ну от сьогодні вистава у нас, ми кошти, які сьогодні зберуть, вони підуть на допомогу ЗСУ. Ну як ти вважаєш, от ми як актори, ми ж робимо те, що ми можемо, правда? А як же, звичайно. Я повністю підтримую це, бо у кожного своє поле бою. Тому ми робимо те, що можемо, те, що вміємо, те, що любимо. Ну, як Кузьма Скрябин казав якраз, що він би міг піти на поле бою, але що з того було, 2 метри. А так він робив дуже багато і по коштах, і дуже сильно допомагав. І остання його подорож якраз була, він дуже сильно поспішав допомагати хлопцям із ЗСУ на поле бою. Так що ми робимо те, що можемо. Гарної вистави. І я всім бажаю гарної вистави і гарного глядача. Дякую. Дякую. Катюшенька, розкажи нам, будь ласка, свої враження від тої вистави, яку ти сьогодні будеш грати. Ну, у меня идет ощущение вдохновления всегда перед любым спектаклем. И, ну, я не так часто это делаю, на самом деле, очень редко. Вот. И поэтому, когда возобновился этот спектакль, я была крайне и удивлена, и рада. Вот. Есть немножко волнения, безусловно, потому что любой выход на сцену – это волнение. Угу. А скажи, пожалуйста, а почему удивилась? Потому что много людей, да? Ты думала, что это невозможно? Нет, я не то чтобы думала, что это невозможно. Просто я, так сказать, в этом проекте давно. И последний раз мы играли спектакль, я, честно говоря, даже так, наверное… 7 лет назад. 7 лет назад, вот, да. И я немножко отошла вообще, в принципе, от сферы там, театра, кино. Но и работаю в другой сфере, поэтому, когда мне позвонили и сказали, что вот планируется снова возобновление, я была приятно удивлена. Вот, и плюс, опять-таки, ситуация, которая сейчас в стране, да, и то, что это вот сейчас мы делаем, работаем над этим, это круто, я считаю. Но ты считаешь, актуален этот спектакль? Конечно, актуален. Каждое слово в этом спектакле актуально. Как тогда оно было актуально, так и сейчас. Я думаю, еще через 20 лет оно тоже будет актуально. Спасибо большое. Спасибо. Хорошего спектакля. Спасибо большое. Мене звати Данілкович Катерина, мені 20 років. Я студентка Київської муніципальної академії музики імені Рейнгольда Глієра. Сюди потрапила я безпосередньо через свого викладача звукорежисури. Чи мені подобається тут? Чесно кажучи, рік тому я замислилась про те, ну, взагалі для мене акторська сфера, вона дуже цікава. І не дарма кажуть, що мрії мають здатність збуватися, і моя мрія здійснилася, і в дуже крутих масштабах. Тобто це просто у вас по профілю. Ну, ви співаєте дуже гарно, і ми в захваті від того, що саме в опері ми позбирали такі чудові різні голоси. От. А наскільки актуально сьогодні ця вистава? Наскільки вона? Насправді ця вистава на часі. І митці, от так само як Лесь Подрив'янський, він в свій час, коли писав цю оперу, він таке враження, ніби він передбачив, ніби він знав, може якийсь зв'язок з космосом митці все-таки присутній, тому що зараз ці слова звучать як ніколи актуальні. Угу. А скажіть, будь ласка, у вас от були гості на попередній виставі? Що вони сказали? Які в них враження? Гості вражені просто, їм дуже сподобалося, вони під великим враженням. І вони раніше були знайомі з творчістю Леся Подрив'янського, але сама опера, вони вважають, що просто на ура, і це зараз актуально. І взагалі українське мистецтво зараз перероджується, воно і зараз іде саме сепарація від російського ринку. І такі продукти мають бути в Україні, мають бути на українській сцені і мають бути донесені до глядача, до українського слухача.
А скажіть, будь ласка, а не заважало їм, що ми слова Леся співаємо? Ні, навпаки, це навіть додало, навіть музика, вона, от сам В'ячеслав Назаров вважає, що дуже вдало і дуже професійно підкреслив всі слова, всі влучні фрази, і це навпаки прозвучало дуже гармонійно. Катінка, дуже вам дякую. Ми бажаємо вам сьогодні гарної вистави, гарного настрою. От, і дай Боже, щоб повний був зал, а ми впевнені, що він буде повний. І так, і будемо далі працювати. Дякую вам. Мене звати Катерина Михалко. Для мене честь грати цій виставі. Я розумію, що вона була написана багато років тому, але зараз такий момент історичний в країні, що вона максимально актуальна. І це неймовірне відчуття грати її в вільному Києві сьогодні під українськими прапорами. І таке дуже цікавий акторський досвід, тому що події в країні вони відчуваються ще сильніше через виставу Лесі Подерев'янського «Звірі». Это человек, который играет кого? Геббельса. И он боится камеры, ну это просто смех. Не, ну я очень рада, между прочим, тебе хочу сказать, что очень рада, что ты пришел в спектакль, потому что замечательные голоса в опере должны быть. Вот самый замечательный голос оперы – наш Андрюша Кузнецов. Спасибо, Андрюша. А ты доволен, что ты в этом спектакле занял? Да. Да? Я доволен, что познакомился с замечательными людьми. Вот. И обрел много опыта. Вот актерского. Между прочим, соединять прекрасный голос с актерским, с актерством, это не так-то просто. Это отдельная школа. Поэтому ты получил сейчас первый урок. Ну, будешь получать потом второй, третий, пятый, десятый, дай бог, чтобы была работа. Спасибо, Андрюша. Взагалі, ви знаєте, я скажу відверто, я дуже хвилювався. Ну, це моя така перша. Невеличка, але така змістовна робота саме у спектаклі. Я хвилювався не тільки, як в мене вийде, але як глядач буде сприймати те, що він побачив. І мене приємно вразили і оплески, і відгуки потім, і про нас, акторів, і про режисерську роботу. Тому це для мене такий важливий внесок в моє творче життя. І я маю надію, що ми працюємо багато спектаклів, і всі глядачі, які люблять творчість Подерев'янського і творчість справжніх акторів, завітають до нас на спектакль. Дякую. Дякую. Дякуємо дуже.